Добрий день. У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко і далі про події дня. На залізничному переїзді біля селища Меліоративне сталася аварія за участю маршрутки та військового транспорту. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила журналіст Тетяна Заєць. Про ДТП їй повідомили місцеві. За інформацією від обласної поліції, внаслідок аварії троє людей отримали легкі тілесні ушкодження. У Кривому Розі відкрилася виставка марок під назвою «Розвиток гірничої справи в мініатюрі». На ній представлені екземпляри з понад 50 країн світу. Це колекція криворізького вченого Петра Бересневича, яку вперше представив Криворізький історико-краєзнавчий музей. Ця колекція марок виставляється вперше. Її зібрав криворіжець, професор, член-кореспондент Академії гірничих наук України Петро Бересневич. Колекція нараховує 60 аркушів, 420 марок і конвертів зі штемпелями спеціального гасіння. До експозиції відібрали 227. Це марки з островів Гірберта і Еліс, марки Британської Гвіани. Є цікавий поштовий конверт із штемпелем спеціального гасіння шахти Величка. Це соляна шахта у Польщі, і з 66-го року там діє спеціальне поштове відділення. Людина може відправити якусь свою кореспонденцію, свій лист. Поштова марка, де зображений Новокриворізький гірничорозвивальний комбінат, а також ювілейний конверт, який був випущений до сторіччя старішого рудоуправління в нашому місті, рудоуправління імені Дзержинського. Для відвідувачів працівники музею підготували ролик, в якому марки можна було детально роздивитися. Географія колекції – більше 50 країн світу, зокрема, екземпляри з Кабо-Верде, Сан-Маріно, Саарського басейну. Як вдалося за радянських часів зібрати такі раритети, розповів син філателіста Анатолій Бересневич. В журналі «Філателія СРСР» можна було знаходити товаришів по хобі і туди писати. Ти писав, тобі відповідали чи не відповідали. Це було дуже цікаво. Світ через це для мене був набагато-багато граннішим. Тому що завжди поштова скринька була заповнена конвертами, або я йшов із батьком на пошту, ми відправляли. Або листи на замовлення приходили чи до скриньки клали. Це було частиною життя. Це була частина життя. Анатолій Бересневич говорить, подарувати марки вирішив саме Криворізькому музею, бо в цьому місті батько жив і викладав. Дана Олійникова, Микола Домашов, новини 51-го. 10 жовтня на юнацьких олімпійських іграх в Буенос-Айресі стартують чоловічі змагання стрільців з пневматичного пістолету. Учасники стрілятимуть з відстані 10 метрів. Від збірної команди України виступить Дмитро Гонта з Рівного. Першу для України перемогу в історії юнацької олімпіади приніс криворізький спортсмен Денис Кушніров. У 2010-му на олімпійських іграх у Сингапурі Денис завоював золоту медаль у стрільбі з пневматичного пістолету на 10-метрівці і у свої 17 став олімпійським чемпіоном. Як сьогодні тренується чемпіон та які поради дав юніорам напередодні старту у сюжеті наших криворізьких кореспондентів. Останнє слово техніки, скажімо так, штейр, який збирається в Австрії з електронним спуском, дуже красивий по дизайну і дуже добре стріляє. Ну, це воздухом. Денис тренується у тирі по 3-4 години 6 днів на тиждень, а на зборах ще довше, розповідає спортсмен. Денис каже, що влучно стріляти потрібна хороша техніка володіння зброєю, витривалість і міцні нерви. Це спокійствие, тому що потрібно вистояти 60 вистрілів і зробити їх як один. Попадаєш 10, хорошу. Влучаєш у десятку, добре. І треба так само повторити і зробити це ще краще. А коли у спортсмена не виходить, він починає нервувати. Стає дисбаланс. Техніка повністю розсипається. І зібрати себе вже дуже важко. Тобто треба завжди тримати себе у спокої. Держати в спокійстві.
У цей клуб зі спортивної стрільби Денис прийшов у 12 років. Тут стрільці й досі ціляться по механічних мішенях, тоді як в усьому світі давно користуються електронними табло, каже Денис. У Кривому Розі це єдине професійне приміщення для стрільби. Є хоча б це, і воно підтримується. Але цього абсолютно недостатньо. Тут не вистачає тепла, світла, сучасних установок. Стріляти по цих радянських мішенях, а потім виїжджати і стріляти по електронних, там, де все трохи по-іншому. Важко. Тяжело. Призер та переможець змагань різних рівнів. Своєю головною спортивною перемогою Денис Кушніров вважає перші літні юнацькі Олімпійські ігри, які відбулися у 2010-му у Сингапурі. Тоді 17-річний спортсмен виборов олімпійське золото. Каже, це стало можливим, бо у фінальному двобої з суперником з Бразилії зміг зберегти спокій. Коли вже чув, коли говорили, що хлопець з України та з Бразилії зрівнялися, мене тоді така злість розібрала, що зараз можу програти у фіналі, втратити перше місце, до якого я так довго йшов. Тоді почав наганяти. У мене вийшло впоратися із собою. Це, мабуть, був один з найважчих моїх виступів, коли потрібно було переламати себе самого. Коли останній постріл зробив, підняв голову, подивився на табло, що я перший, та навіть тоді ще не повірив. Коли вже тренер підбіг, Олександр Камінський, обійняв мене, сказав, ми виграли. Я вважаю, не я, а ми перемогли. Ми побіділи. Напередодні стрілецьких змагань юніорів у Буенос-Айресі спортсменів з нашої збірної радить. Щоб хлопці налаштувалися на правильну роботу. І не думали ні про які медалі, перемоги. Головний суперник – це сам спортсмен. Якщо зможеш перемогти себе, максимально реалізувати те, що ти готував, максимально все вийде, ти переможеш. Тому бажаю тільки перемог, і щоб вони могли максимально впоратися з собою. Сьогодні Денис живе і навчається у Львові. Титулований спортсмен має вищу економічну освіту та здобуває ще одну – управлінську. Завершувати спортивну кар'єру не збирається. За пару років у Дениса Кушнірова наступні світові змагання, де хоче взяти доросле золото. Виграти дорослі Олімпійські ігри. Стараюся, тренуюся багато. Звісно, є проблеми з здоров'ям, і спина, і плече підводять. Але зараз є час цим зайнятися, підкоригувати і максимально тренуватися. Адже наступні дорослі Олімпійські ігри вже не за горами. У Токіо, у 20-му році, через 2 роки. Часу дуже мало, але все можливо. Тому тільки вперед. Марина Яйцова, Микола Домашов. Новини 51-го. Це всі новини на цей час. Більше про події міста та області вам розкажуть мої колеги у наступних випусках новин.